Добрий вечір, Славутич. Прийдешніми святами вас і вас, Юрій Кирилович. Як свято провели? Нормально? Так, вдалося побути з родиною, тому на Різдво якраз був саме з ними. І дякуючи нашим Збройним силам, ми могли мати певне свято хоча б для наших дітей. Тому да, велика подяка нашим воїнам в першу чергу. І свято, Новий рік, те, про що я казав, це певний бар'єр, який перейшли і війшли в Новий рік. Новий рік, який всім бажаю тільки одного, щоб наша головна мрія здійснилася, і я цей рік називаю переможний 2023. Ми теж всі так бажаємо, і ще гарно те, що 31-го було визволено кілька полонених, серед них два із ТРО, і от 8 січня теж було визволення, і там теж є словочани на КЯ. Там є словотичани, там загалом 11 нацгвардійців, які були з охорони ЧАЕС, так, серед них є і мешканці Чернігівщини, і навіть мешканці Іванківщини, і словотичани. І це дуже приємна тенденція, дуже приємна динамика. Зверніть увагу, майже в кожному обміні є наші хлопці. Є наші хлопці, і це велика робота всіх. Велика робота і рідних, і близьких, які займаються активно тим, щоб їх рідних повернули, їх чоловіків повернули сюди на підконтрольну територію. Це і робота політиків, в тому числі і нашої народної депутатки, треба віддати їй належне, тому що вона багато організовує зустріч саме з тими, хто впливає на ці обміни, принаймні намагається впливати з боку України. Сьогодні Ольга Михайлівна велику роботу робить для Славутича. Це не є рекламою, але я маю про це сказати. Сьогодні навіть гарячу воду славутичани отримують дякуючи їй. Якщо ви пригадаєте на початку опалювального сезону, я казав, що гаряча вода буде доти, поки в нас буде вистачати лімітів газу. Завдяки її підтримці нам в грудні вдалося збільшити ліміти газу. І це було для мене навіть дуже несподівано, я в це не вірив. Але сьогодні ми вже в процесі підписання додаткових угод. Це об'єктивні речі, тому що ми даємо гарячу воду, але економимо електроенергію для всієї енергосистеми України, для того, щоб відключення були якомога менші. Нас почули і є об'єктивні речі, які нам сьогодні допомагають для того, щоб ця гаряча вода продовжувала текти в наших кранах. Тобто 1-2 градуси в кожну квартиру добуває Ольга Василевська-Смаглюк, депутатка Верховної Ради. Я б так не сказав, але хочу відмітити цю роботу, бо справді вона інколи залишається непомітною, а ми маємо про це казати. Питання з минулого року. З Чернігова прибуває електричка з Києва в 10:37, а в 10:35 успішно від'їжджає поїзд на Славутич. Будь ласка, прийміть мери, бо якось змінюється настрій. Да. Я знаю, що ви писали письмо в дирекцію. Чому в київську дирекцію залишилися перевезення? Трошки така ситуація, взагалі мене здивувала, коли змінився рух Інтерсіті з Києва, не підлаштували під нього електричку, зробили, вибачте, друзі, що в ефірі дурню, бо по-іншому я це не назву. Звичайно, ми звернулись до тих, хто приймає рішення, приймає київська дирекція, таке підпорядкування Укрзалізниці. Гілка, яка веде від Чернігова до Славутича, вона не завантаження, її не треба ні з ким узгоджувати по руху потягів, щоб цей графік змінити, його просто треба змінити. А для того, щоб бюрократія нас не стримувала, ми знову звернулись до Ольги Михайлівни, я думаю, вона там придасть динаміки, і найближчим часом сподіваюся, що цей графік зміниться до здорового глузду, в першу чергу. І додатково ми просили ще і скоротити час в дорозі до 50 хвилин, як воно було раніше. Це було об'єктивно комфортніше, і сьогодні люди ще й не встигають на електричку, яка йде далі до Ніжина з Чернігова. Тому і це питання також у нас на контролі. Я думаю, що найближчими днями, навіть не тижнями, днями ми це питання вирішимо і графік повернемо до здорового глузду, першу чергу. І ще одне запитання, це я вже спітнувся. Друзі приїжджали на Новий рік з Києва до мене. І вони опаздували на електричку, їм казали, я казав, що йдіть, вона жде, вона дійсно чекає. Вони підійшли до поїзда, там написано Нєжина, Нєжин, куди ж. І пішли обратно, пішли на вокзал. Це питання, і мабуть, уїхала електричка до конкретної людини, яка мала табличку переставити просто. І потім вони пішли на вокзал. Це чистий людський фактор. Більше ж нічого тут не спрацювало, крім того, що той, хто відповідає за табличку, мав її переставити.
Бо, скоріш за все, людина, яка так працює завжди, роками... Так завжди. Я знаю, що це на Славутичі, я не звертаю уваги. Да, а отак от Києва приїхав чоловік. Бо людина, яка там працює, і ми всі славутичани, знаємо, що на цій колії це електричний. Ми навіть не дивимося, що там написано. Сіли і поїхали. А для незнайомої людини, для того, хто вперше, це важлива інформація. Тому, коли ми кажемо за інформацію, комунікацію, от яскравий приклад, наскільки вона може бути важливою. Ну, давайте спробуємо відреагувати на це. Ну, це вже, я думаю, на рівні Чернігова можна. Точно, 100% навіть на рівні Славутича, а там далі вони хай з Чернігова попрацюють, щоб Славутич все-таки приїжджала електричка не Ніжин, а Славутич. Так, да, Ніжинська, так. Да. Ні, може вона далі і на Ніжин йде. Ну, на здоров'я. Ну, до Славутича. Назад вона може вішати будь-яку табличку. Чернігів, Ніжин, а краще Київ їхати. А до Славутича має їхати з табличкою Славутич. Зрозуміло. 23 грудня ви казали, що майже всі будинки мають дві лінії електрики. А чи можна зробити так, щоб хоча б обладнання провайдерів інтернету Котелікома та Макет був заведено у кожний дім і можна було підключати до інших ліній? Що для цього зробити? Бо так збільшиться інформація, яку ми отримаємо. Це можна зробити, але для цього мають прийняти в цьому проєкті участь самі провайдери, бо треба купити відповідне обладнання, яке переключало б їх з лінії на лінію. Їх споживання не таке велике, воно не буде впливати на загальне відключення, але справді люди ті, які мають автономне живлення певне, підключають свої роутери, вони будуть мати інтернет, це буде набагато зручніше. Ну, давайте спробуємо на початку року пропрацювати з ними ще раз. Я розумію, що кількість обладнання достатньо велика. І навіть незначна сума на одну одиницю випливає в чималий бюджет на всю систему. Але спробуємо починати працювати. Давайте спробуємо. Це запитання прочитаю повністю. Хоча з точки зору моєї, воно до вас не має відношення, а не написано. Міському голові Славутича Фомічеву, відділ захисту прав споживачів. В Славутичі є деякі магазини, які обдурюють покупців. Так, в магазині «Салтівський» обважують на 18 грамів у кожному зваженні. В магазині «Мясний ковбас Родина» це біля фори на 28 грам при кожному зваженні. На ринку в магазині «Київські ковбаси» на 20 грамів при кожному зваженні. Своєї ваги я сам товар перевіряв в лабораторії на точність, в мене точно. Анатолій. Ну, ми нашому управлінню економіки, вони комунікують з підприємцями, цю інформацію передамо. А вони цю комунікацію проведуть вже безпосередньо з представниками тих магазинів, які зазначені. Ну, дякую за таку уважність нашим людям. Бачите, це не важить. Дома переважують. Ковбас, я так розумію, так, що в основному всі три магазини ковбас. Цей товар був таким тестовим. Ну, звернемо увагу, але тут мають самі магазини реагувати на такі зауваження. Якщо ця реакція була негативною, повідомте про це, будь ласка. Якщо не звертались до магазинів, це зробимо ми. Це зробимо ми, звернемось безпосередньо до керівників цих закладів торгівлі, для того, щоб вони провели відповідну роботу серед свого персоналу, бо це їх імідж. Чим гірше вони працюють, тим менше товару вони продадуть, це логічно. Це логічно, вони не зацікавлені в цьому, тому що там звучать цифри, які точно не приносять багато прибутків. Ну, 28 грам, 18 грам. Так, да, да, але імідж псують суттєво. Да. Дякую. Так, на сесії міської ради прийняті підвищені тарифи на водопостачання і водовідведення. Зараз ми платимо 40 і 44 гривні за кубометр, а планується підняти майже в два рази. Нещодавно побачив новини на сайті Уніан про можливе підвищення тарифів на воду. Але ж там вказують тарифи, які десь відлічаються від Славутичських. Так, Київводоканал 39,28 гривні, там 21 складова і 17, Чернігівводоканал 39,816 гривні. Прохання надати пояснення, чи можуть мешканцям треба звернутися до Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики і комунальних послуг. Дивіться, друзі, щодо тарифоутворення, да, є дві інституції, які займаються тарифоутворенням в Україні для водопостачання і водовідведення. Національна комісія регулювання цін, НКРЕКП, да, вона здійснює регулювання цін і тарифів для великих водоканалів, ліцензіатів НКРЕКП, і вони там їх контролюють.
те, що стосується менших виробників, таких як наш водоканал, ми встановлюємо цей тариф на місцях, тут в Славутичі. Як працює система утворення тарифу в Славутичі? Водоканал подає свій розрахунок до виконавчого комітету, відповідного підрозділу, відділу, який розглядає, перевіряє все і далі виносить це питання на розгляд комісії громадської. Спочатку комісії громадської, де є люди, які вже на пенсії, але вони фахівці в минулому в своїй роботі, технічні спеціалісти, і вони дуже уважно розглядають цей тариф. Зрозуміло, що є об'єктивні причини для того, щоб його підвищувати. Це вартість електроенергії, яка суттєво зросла для юридичних осіб. Якщо наша ціна гривня 68 залишається сталою до тривалий період, то для установи і організації вона взагалі змінюється, ну, для бюджетників щороку після проведення закупівлі через торги. І протягом року може змінюватися. Сьогодні вартість електроенергії стала набагато більша. Змінюється вартість різних хімічних речовин для очистки води. Вона також піднялася через логістику, через те, що в країні війна, немає логістики. Все це розглядає громадська комісія, дає свої зауваження і тільки після цього виноситься на розгляд виконкому. Так, більше ніж на 60% ми підняли тариф на воду по об'єктивним причинам. Тому тут не може комісія цін державна впливати, регулювати, бо це не ліцензіат комісії, тільки виконком. Але для цього в нас є от цей бар'єр-фільтр, громадська комісія, яка складається з фахівців, які все пильнують, все контролюють. І дуже некоректно порівнювати тариф в маленькому місті з тарифом в місті-мегаполісі. Тому що тут є принцип масштабності. Чим більше споживачів, тим дешевше буде коштувати одиниця. Ну, дешевше буде коштувати одиниця. Якщо у нас кількість споживачів ще зменшиться, то ця вартість одиниці буде ще більшою. Це об'єктивні економічні категорії. Єдине, що я бачу в цьому році, і ми маємо цим зайнятися, це побудинковим обліком води. От тоді цей розподіл буде більш справедливим. Тому що сьогодні відбувається наступним чином. Хтось має лічильник і платить по лічильнику, хтось його не має і використовує води набагато більше, бо його нічого не стримує. Якщо буде лічильник на будинок, то тоді вже розподіл буде трошки іншим чином відбуватись. І це буде стимулювати і тих навіть, хто не має лічильників в квартирі, економити. А найбільше їх буде стимулювати встановити лічильник для більшої справедливості. І мені здається, що тоді облік нам покаже момент недообліку на сьогоднішній день, і це вплине на зниження тарифу, бо ми побачимо, що споживання насправді трошки інше, ніж ми рахуємо сьогодні. Це ключове завдання, яке я б ставив на цей період, а те, що ми будемо реагувати на економічні складові, вартість електроенергії, зарплати, вартість складових цього тарифу, ми будемо реагувати. Це об'єктивно, так як ми бачимо, змінюються ціни в роздрібних мережах продовольчих товарів, промислових товарів, так само змінюються ціни на послуги. Є мораторії на тарифи на теплову енергію, ми їх не змінюємо, але там працює механізм компенсації різниці в тарифах. От коли держава приймає таке рішення, заморозили тарифу, це означає, що хтось за них заплатить. Ну, для Славутича різниця в тарифах за минулий рік по опаленню склала більше 50 мільйонів гривень. Це те, що ми мали б заплатити з своїх кишень. Але військовий стан і узгодженість позиції з державною владою дозволила не змінювати тарифи на тепло, але отримати різницю в тарифах ми її ще чекаємо для того, щоб погасити відповідно свою заборгованість за газ за минулий сезон. Так само чекаємо різницю в тарифах і по воді, бо і вона була через об'єктивні причини, коли змінюються якісь складові, але процедура зміни тарифу вона довша, да? І тому виникає різниця в тарифах. Тому сьогодні тариф на воду справді більший. Він більше, ніж в мегаполісах, буде завжди, бо ми менші, і собівартість одиниці в нас буде більшою, ніж в великих містах. І НКРЕКП не регулює наш тариф, бо ми не є ліцензіатом НКРЕКП. І останнє запитання. Скільки коштів витрачається на ТРО? Ну, таке якесь загальне запитання. А якщо хоча ми... по напрямках. Які напрямки? Ні, в нас є базова програма, якщо ми кажемо про бюджетні кошти, виключно бюджетні кошти, то це є базова програма підтримки ДФТГ, добровільчого формування територіальної громади. І ми стартували, там, мені здається, 640 тисяч гривень десь в серпні. І завершували вже більше 2 мільйонами гривень, бо кожен раз, коли надходить заявка від командира ДФТГ, ми розглядаємо, і жодного разу вона не залишалась поза нашою увагою. Все, що
потрібно, ми закуповуємо там одяг, літній, зимовий, екіпіровка, захист, щоб все в наших хлопців було. Треба їм допомогти з перевезенням людей, ми допомагаємо з перевезенням людей. Є інша програма «Захисник вітчизни», зараз ми її перейменували «Захисник батьківщини», мабуть, абсолютно доречне перейменування. Вона передбачає напрямок призову на військову службу. Це проходження медоглядів, треба відвести людей, треба відвести на комісію, повернути. Тобто там кошти закладаються. Ну і я не кажу за благодійні кошти, волонтерські кошти. Це трошки поза межами бюджету, але бюджетні витрати, вони ось такі, вони абсолютно відкриті, прозорі. І жодної заявки, яку б нам подавали, вона не залишилась поза нашою увагою. І сьогодні ми комунікуємо із Збройними силами України, і всі запити, які від них надходять, в той чи інший спосіб намагаємось задовільнити. Дякую. Дякую вам. Дякую за відповіді. Дякую вам за те, що ви згадуєте і про мера, і про нас, і задаєте питання меру. Ми звісно йому. А завтра, кстати, день дякую. Так що, якщо комусь ви хочете виразити свою лічну подяку, дзвоніть, кажіть спасибо, дякую. Ну, з вашого дозволу, я сьогодні подякую всім славутичанам. Завтра буде повтор програми, тому буде абсолютно адекватно і в унісон подякувати за 22-й рік. Непростий рік, який ми всі разом з вами пережили, вистояли, показали свою незламність, показали свою стійкість, а найголовніше – показали свою єдність. Якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо єдні, то ми точно все подолаємо, вистоїмо і переможемо. І ми вже навчились жити в непростих умовах. В тому році, то 23-й для нас має бути набагато простіше, а головне – дочекатись нашої перемоги, подякувати в чергове Збройним силам України в будь-який спосіб. Хоча б думками подякувати хлопцям, що вони є. А краще ще й допомогти. Задонатити в будь-який фонд. Або піти нашим шляхом одноденний заробіток. До речі, коли ми кажемо про ТРО, ЗСУ, у нас ще є акція «Одноденний заробіток». Це наша ініціатива, і ми її просовуємо далі. Ну і не забувати про те, що ми живемо в складний час, допомагати один одному, підтримувати один одного, тримати гаджети зарядженими, як завжди, тримати запаси води, мати запаси їжі, розуміючи, що ми на кордоні, розуміючи, що обстріли інфраструктури продовжуються і, на жаль, з великою ймовірністю будуть продовжуватись і надалі, і війна ще далеко не закінчилася. Але ми обов'язково переможемо, бо іншого виходу у нас і вибору немає. Тому всім велике-велике дякую. Дякую, Юрій Петрович, і дякую за субтитрувальниця.